Дотримуватись правил поведінки на воді закликають рятувальники області. Лише від початку року водойми забрали життя більше 2,5 десятків людей. 26 людей, серед них двоє дітей, загинули на водоймах Тернопільщини від початку цього року. Нещасних випадків побільшало з настанням тепла, каже начальник рятувально-водолазної служби області. До прикладу, минулими вихідними вода забрала 3 життя. Особливо трагічний день – це якраз припадає на вчорашній день, 20 число, де ми маємо 3 нещасних випадки. Це в селі Стриївка з Барашського району, в Городище Зборівського району, там місцеві люди достали вже пізно ввечері, і в Тернопільському районі село Грабівка, де зараз будуть працювати водолази. Василь Козак каже, в основному нещасні випадки на воді трапляються через порушення елементарних правил поведінки. Алкоголь теж відіграє далеко не останню роль. Хочу наголосити на тому, що 75% людей гине в нетверезому стані. І нехтування простими елементарними правилами поведінки на водних об'єктах. Дотримання елементарних правил поведінки на воді стане запорукою того, що нещастя з вами не трапиться. Пам'ятайте, що безпечно купатися лише у світлу пору доби, при спокійній та безвітряній погоді. Краще, щоб температура повітря була не нижчою 24 градусів за Цельсієм, а води не нижчою 18 градусів. Також надзвичайники закликають купатися тільки у перевірених і встановлених для цього місцях, не запливати за буйки і перед зануренням у воду не вживати алкоголю.